Львів звернувся до Конституційного суду. Міська рада ухвалила подання щодо прийнятого закону про засади державної мовної політики. Так, громада Львова вимагає, аби суд визнав мовний закон неконституційним. Упродовж місяця цей документ готували юристи мерії. Підтримали його 75 міських депутатів. Конституційний суд не може тепер ігнорувати це подання. Більше того, за прикладом Львівської міської ради, подібні конституційні подання можуть тепер приймати і інші місцеві ради, і пізніше їхні представники будуть брати участь у процесі визнання цього закону неконституційним. Тому мені здається, що це є правильний державницький крок, і це є добрий приклад, як треба належно реагувати на такі антиукраїнські кроки, які були вчинені у Верховній Раді прийняттям цього закону. Попри наміри інших міст, наразі жодного такого звернення у Конституційному суді не зареєстровано. Львів став першим. Зініціював його на початку липня міський голова Андрій Садовий.